ваша посмішка на мільйон у якій валюті? Я подумаю. Все спокійно, люди прогулюються. На якому курсі навчаєтесь? Второй курс. Не жалею. А що ви вивчаєте? Які предмети? Ну, різні предмети. Є общегражданські, є спеціальні, там, оперативно-розискна діяльність, спецтехніка. А який там заряд всередині? Там нема заряду. 3 кілограми тротила. А ви русский десантник? Не-не-не, я не русский. Как вы думаете, если не 10 тысяч, то сколько за вас дадут? За меня? Я бесценный. Бутафорский снаряд, подарочный. Чем вы можете доказать, что это бутафорский? Там пиво лежит. Пива уже там нет. Как вы думаете, когда военные перейдут на войну такими снарядами, как у вас, наконец-то? Там когда? Хоть завтра переходят, я показал. А когда? Когда пороха в стране не будет, она перейдет. Вы российская диверсантка, раз вас зирочка? Нет. А чья? А советская. Я советская, советская полевая подруга. Советская армия. Я за мир во всем мире. И... чтобы мы понимали и чтили память каждый год, приходя сюда. Не было бы нас, если бы так все по-другому бы произошло. Самое главное, чтобы люди любили людей. А когда наступит мир во всем мире? Это нам не ведано. Дай Бог, чтобы было скоро. Так червоне то любова, чорне то журба? А що? Червоне символ крові, а чорне пронизала куля. От і сьогоднішній символ. Яке для вас сьогодні свято? Свято перемоги. Особисто для вас? Ні. Гордість за свою країну, за своїх дідів, пращурів. А своя країна, яка перемогла, це Радянський Союз? Я родилась в Радянському Союзі, але я його не пам'ятаю. Я пам'ятаю Україну. А де ваша червона стрічка з чорним? А для чого вона мені зараз, сьогодні? Сьогодні всі повинні під синьо-жовтим кольором йти. Неможливо, хто ти. Чи червона армія, чи УНПА. Хто на вашому портреті? Дідусь. Так він воював за радянську владу, чи все ж таки за Україну і за вас? За нас, за Україну. Чому у вас якісь непатріотичні стосовно російської перемоги кольори на кульках? Тому що перемога була не російська. Тоді не було держави Росії, був Радянський Союз. Наша спільна перемога. 9 травня завжди було свято. І завжди залишиться ним. Що ви особисто святкуєте сьогодні? День перемоги над фашизмом. А хіба вона вже відбулася? Будемо боротися і далі. Хто переможе у цій війні, яка зараз триває? Українці, звичайно, переможуть. Ми завжди перемагали. Ми гарний народ, ми завжди підтримуємо один одного. Зі святом.